Якщо ми спочатку проведемо президентські вибори, то ми можемо впевнено говорити про те, що новоспечений президент буде тиснути на ЦВК для того, щоб його партія і його оточення мали якісь преференції. Це абсолютно неприпустимо. Перевибори мають обов'язково відбутись, тому що більші зараз цитушки, котрі спочатку в 2004-му біжуть в один стан, зараз вони біжуть в інший стан. І нам треба знати про те, що має бути якесь норми моралі, норми порядності.